На експозицію «Непізнана планета комах» завітала Меланія Король. Каже, здивували живі таргани. Мені сподобалася дуже велика кількість метеликів і комах, яка тут представлена. Вона така доволі різноманітна, і комахи всі яскраві. От я ще не очікувала, що тут в експозиції є живі таргани. От це дуже незвично було їх тут бачити. В акваріумі знаходяться гігантські тропічні таргани, каже завідуюча відділу природи Хмельницького краєзнавчого музею Нелі Мальована. Додає, комах у музей передають колекціонери-ентомологи, тропічних закупили та частково сушать самі. Ми тривалий час розробляли концепцію цього залу. Було дуже багато різних варіацій, але ми зупинились на комахах. На комахах. Чому? Тому що комахи, вони незвичайні. Незвичайно, і у багатьох людей вони навіть можуть якусь неприязнь визивати. Але це тому, що ми їх не знаємо. Кожна камаху, яку б ми взяли, або метелика, там джулу, шершня, мураху, вони всі унікальні. Нелі Мальована додає, в музеї її металик з розмахом крила до 15 сантиметрів, а найменша комаха до 1 міліметра. У експозиції інсталяція «Велика міграція метеликів-монархів». У ній 1006 метеликів прикріплено, з яких 1000 зроблених з картону, а 6 – засушених. 2,5 років готувалися до відкриття цієї виставки з 2000 експонатів. Заступниця директора Хмельницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Смолій каже, у музеї є 6 постійних експозицій. Природа рідного краю, непізнаний світ комах. Надалі у нас є виставка «Археологічна спадщина краю», яка представляє предмети археології. Ось там представлені унікальні скарби давньокиївських красунь, які знайдені на території Хмельницької області. Це є унікальні предмети, оригінали, не підробки або факсимільні видання. Потім у нас працюємо зараз в залі, який характеризує археологічну спадщину краю. В цій залі ви побачите унікальні вишиванки зі всіх куточків Хмельницької області. Тетяна Смолій додає, до 90-річчя музею нагороджували працівників та випустили каталог раритетів музейної колекції. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.